Ну, а чийсь ми зачали? Стартанулись ми? Ай, наконець. Йой. Так, де ми є гудьба? Ну, тусь ми. Тусь ми. І чат їм поладив, і мені ся видить, то ще донатим поладив. Так ми ся видить. Будемо дорос видіти. О. О, чат ся поладив. Супер. Здоров, Сайдай. Сайдай! Слава навіки Богу, Сашу. Ну, та що? Знаєте, яка низька штука? Низька буду пробувати тестувати нову систему донатів. Кличеться Donatello. Дуже оригінально. Так, надіюся ощути мене. Надіюся ощути і мене, і бавку. Надіюся ощути і мене, і бавку, і гудьбу. Мало би бути чути. Добрі? Угу. Ну, щось низьке буде на стрімові діяти. Я, в принципі, стрімити не планував наперед, або якраз написав Майко, ж видите, ось у них доста срочна ситуація, перемітувати на якийсь новий напрям, біда з мотором, та думав, що треба маленько помочи. Треба якось ту ситуацію їм помочи рішити. А ліпше як з горішми, тося не рішать. Та будемо пробувати так. Боня пан, тут у мене така великанська муха. Така у мене великанська муха залетіла. А ну секунду, най муху забив. То, коротше, без шансів. Сіла так далеко, що я її тепер не знайду. Ну, хоч так, хоч сяк. Донат через цю нову систему я вже тестував. Також, тестував їм сам. Попробував сам собі 20 гривень заверич. Видите, там має бути гурі партиця, де пише, що вже 20 гривень є. Карпатіан Кактус, здоров. Здоров, як се маєте? О! У мене повно білого цемента у жебі, не просто так. Пойте, я вам укажу такий сесі. Перві люди, які зайшли до мене на стрім, я вам укажу. Донати мають робити. Кажу, я низько тестую новий систем, який се кличе Donatello. Там в описові відео мало би бути відкликування. Айно. І я собі вже пробував заверечі 20 гривень, або мечте на туту, що пише Монобанк. Там би мало бути. Де ти є то? Бо там є гіби пару варіантів того, та мечте на то, де пише Монобанк. Десь у галиби. Чекайте, я тут пробую все знайти. Бо там є ще якась криптовалюта, є якийсь майстер-карт, бо з Європи приймати донати. Я не знаю, як то має функувати. На кілько я в курсі, що тяжко вивести гроші, а мені то не треба через мільйон годів, мені то треба чим скорше. Андрій Терлюжак, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Томаше, здоров.
то, що пишеш з Європи, та я би тобі не радив туди метати гроші, бо я їх туди не буду годен вивезти. Ну, мій план такий, щоб я низько назбирав донати, і я таку низько ту банку розонатів і загнав Майкові гроші. Бо я збирав не собі, я збирав нашому Цімбурові на фронт, а йому треба срочно. Та, ну, на ту карточку навіть не пробуй донатити. Що я вам тепер укажу? Видите, у мене є повно білого цімента, я з нього роблю оцякий білий бетон, і я знайшов просто один маленько майшиковний, маленько менш напряжний метод, як ото чинити, ну, доста бистро. І видите, у мене там гінде є хишка, учинена з такого білого бетона. Ну, і як тот білий бетон має шиковно добивати? Має мало менш напряжно, без якогось приготовлення великого. Айно, щоб собі не треба було ладити спеціальне місто, якусь спеціальну ферму. А є у вас, наприклад, штовс цього білого цімента. Як його без підготовки має шиковно зафармити на білий бетон? А цяк, знаходимо болото. Знаходимо болото і просто чинимо собі то-то. Банка грибів низька не буде? І слухай. Буде. Буде. Я собі рішив, ож буде. Все. За май великий донат банка грибів. Ай, бо лиш по Україні, бо я нову пошту буду зайняти. Що з бетону буду класти? Буду хижу класти. Цей бетон перемішаний із самим білим ціментом. Визирад стандартна така мащена білим хижка. О, між іншим, із цієї висоти можете дуже... О, знаєте що? Я на чат учиню фон, бо він це дуже зливат. А от ні, я то тепер не вчиню. Новоселицька Бурж-Халіфа, айно. Вицить можемо видіти саму Новоселицю із такого непривичного, може, маленького ракурса. Туйка нам є церков, торговиця, гіндика тот корчма, туйка фабрика наша, туйка в нас наш транспортний док, видите, і загружа... Кавуни везуться! Бурж-Халіфа! Айно. Ну. Та такое. Та далі що чинимо? Далі, кой підклавим путся сісю башту, та дуже-дуже осторожно скачу такою сесе болото. Ставу і... Файного стріма. О, красно дякую. Так, значить, перший донат пішов, айбо вижу ж мені його треба піцяцько посунути, бо там тот підскакуючий текст маленько ся перекрив із тим, а цяк. Супер, а ко то був? А чо мені не прочитало, ко то був? Мені мало прочитати ще ім'я. Оно туйся не наштимовує. Я так поняв, все одно, це мало бути ще читати заголовок. Ну, в мене стоїть лише читати повідомлення. Добре. На цей раз вже має бути ліпше. Чуть серце не стало. Ну, перебачте. Там на іншакі суми, іншакі звуки. Цей просто майкуртий. Кіть Медако задонатить більше 100 гривень, то будете видіти якийсь другий прикол. Ну, а тут що казав ж? Сяк ставу.
Все, зажимав мишку і просто каскував з цимбурами, доки сей штовс не кінчить. Ясно ж, сякся не зафармить усій бетон, ось частина з цього так й стане цим цементом. Воно якось так подглючно робить. І ой, а забуємо вам указати, кілько у нього було бетона перед цим. Та тепер не знаємо, кількося насправді зафармило. Ну, да з півштовса точно. Да з півштовса перечинилося із піска на бетон. Добре, тепер попробуємо зась. У мене 64 та й 2. Тепер гоннись точно порахувати, ось кілько нас ото забере, не? Ну, уже треба мені потихеньку планувати, як я буду цю новоселицю онлайнувати. Та не знав, як би то май паранно вчинити. Думав їм тому дати якусь ексклюзивність, аж ясне діло, онлайн може буде зайти на сервер хоч кому, або хоч ко міг прийти, поникати, погуляти, бо на то воно і задумало. Або учинити так, аж архів світа дати лиш авать за якийсь великий донат, авать за якусь таку другу штуку. Ну, якось дати тому ексклюзивність, щоб я архів світа дав лиш тим, ко заслужив. Нова Бурдж-Халіфа, айно. Ще май Бурдж-Халіфа. Ну, тепер все визбируємо. І никаємо, кілько у нас там є. Ще гіндика йде. 43. Значить, 41 бетона. Ну, дві третини, значить, перечинилося. Не знав, це цього мені доста. Візьмімо ще один. Хочу банку грибів. До речі, покажи мачку. Ну, перший раз. Здоров, Мигаль, передай привіт Тут робоче місто. Кілько буде стрім? Не знаю. Години 2 може. Не можу ти оповісти точно, кілько буде стрім. Треба писати десь теж в описові тих донатів. Аж. Мачку лише за 100 гривень май мало вказував. Все ще доста дешево. Так вам пою. О, та я вам укажу то-то. Виділи сте, айно, якісь ми чинили тот потік. Чинились ми тот потік, і він тече через гамору, і з гамори він тече пак далі. Тут я вчинив маленький болтик, десь з гамори продає всякої матержиня, і далі він тече сюди долі, і сюди тече гету ріку. Айно? А на цьому пустому полі планую якраз учинити театр. Там буде файно. Ну, а ми... Іди на роботу, Сірок найстрімить. Так. Я би не проти, бо Сірок дасть вчинив, бо він, видиш, лежить, та й не твориться ні на що. Йому так нормально. Я низько, чесно, не планував стрімитись, як це стало, просто ненароком, ож треба з вас мало грошей натрясти, бо чуємо, що вас повно, а то так не діло, требася ділити. Чули сте таке? Требася ділити. Ну, тільки кожий, не помню на чому брав, видав щось їм там, якісь їм тут і рамки на предмети там ладив, айно. Строуді. Ні, свого сервера у мене раз не є. Май мало раз. Не планувалося таке. Суд Коцк. Кіт на якомусь сервері, та я в основному бавив на коцках. Там доста файно, там мися любить. Лиш тот сервер не є публічно доступний. Мусите
пройти валідацію із адміном, коби сте хотіли. Я низько з карточки послідньої вимітав, чесно, такої майкові, та я за то від вас збирав. Я свою вже дав. Ну. Так, ми туйка переспимо, та будемо класти цю хишку. Я си так гадав, аж... Так, є в мене тут дерево? Ні, не то. Ага, то ген там було. Я си так гадав, аж учинимо хишку, у котрій теоретично може такий жити тот ковач, котрий там газдує. Айно, бо гамурус ми вчинили, а ко там буде робити? Та було б логічно, аж ковач жиє такий при гамурі. Мені ся так видить. Ну, щоб не треба було ту сісю територію як окремо загорожувати. Це людям з коцок буде безплатний архів Новоселиці? Ні, такої договореності не було. Такої ся не планувало. Так, в мене туйка що є? О, Никита, туй. Цімбури прийшли. Треба нам раз порішатися діло. Все прийшли з сусіднього села безрядити. Ай! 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 Все? Скільки вас було? Слабаки. Ну йоу, маленько не потовкли. Маленько не потовкли, бо нічого страшного. Хотілись ми хижу класти, ні? Значить, треба мені буде і білий бетон, і білий цемент. Хижка в нас буде досить стандартна. Тут у нього і городець такий маленький, ще годин бити ззаду. Ні? Тут якраз файно. Є що посадити. Є де посадити. Ясно ж є ще. Є що. А ж є гдему. Ну. Це планую пак зробити свій сервер у Майнкрафтові. Я не думав, що треба. І Сеня вже звідали пару раз, та й в принципі відповів їм на це вже. Ож, я не дуже вижу раз резона робити собі якийсь свій сервер, бо я на нього не дуже мав час. А то ті люди, котрі би хотіли бавити іпен зо мною, та вже бавлять на коцках в основному. Та я не знав. Я не знав, це мені то тепер треба. Розумієте? Аскольд, здоров. Здоров. Здоров, Аскольде. Нормально, так, ні? Absolutely. Absolutely. Нормально. Здоровля, Дмитре. Як ви ся маєте? Розказуйте дещо доброго. Так я сяк просто раз намечу, а далі буду вибивати в озори. По ситуейшонові. Ну, вчинились ми таку рамочку, айно, значить, тут у нас
будуть сіна, тут у нас буде стайня, тут у нас буде хижа. Значить, все мені вже не дуже треба, теоретично. Пуцівість на 3-ю арму. То щось таке, що я не бавив. Так, туди облак у нас, значить, буде туй. Та й туй. Та й туй туди у нас облак буде сяк. Та й сяк. Айно. Айно, сяк якраз. Помаленьки. Повісти, як я, та таке, мало змучений, айбо діло йде. Так. І мило падати. Ну, не бай. Далі. Тут, хвала Богу, маємо доста дерева. Туся, значить, буде ходити і на роботу. Сяк буде відкоти сюдись, а так і може ходити епін по ділу. У Варош. Як у Варош? Момент, пише мені ож. Пише мені ось слабий у нього сигнал. Вам нормально? Напишіть мені у чат, це нормально мене видко. Будьте добрі. Пора стає стрім. Біда би його забрала. Акіть попробував маленько збавити енкодинг. Тепер не добре видко. Найбо ще люди написали. Я можу попробувати мало збавити бітрейт, може поможе. Ну, попробуємо сяк. Ну, тепер ми пишемо, що сигнал уже ліпший. Як їм збавив бітрейт. Ну, ніч, будемо никати. Будемо никати. А я що хотів? Так. Мені, значить, треба було вчинити таку двері та й сіно. Мені треба буде дуже много всього. Угу. Добре, не видко. Ну, та й хвала Богу. Ось добре, не видко. Так, тут якесь яке треба буде. Значить, сюди. Який у нього уровень англійського? Das 34. Так, уби не збрехати. Ну добре, може і брешу. Може 38-й. А вам нащо така інформація? Ви за мною слідите? Це хочете... Послідній раз, коли Несядако звідав, ось як добре я знав англійську у коментарях,
Та просили обом якийсь текст потовмачив. Ні, ну, я розумію, що Челяник просто гляда, бо йому зробив роботу. Бо я таку роботу тепер не можу робити, бо я ані не мав час, ані мені такое не інтересно. Та ото маленько чудно визирало насправді. Пише ми уж засюня паскудний уровень сигнала. У вас є такое? Може то споза того ж гроза низька. Видите, дощ паде. Дощ паде, та може... Це требася снажити на добру перспективу. Ясно ж треба? Такое ся звідаш. Фурця лиш треба снажити на перспективу. Лиш сяк. Що чиню? То мені так треба. Сяк. Фурця треба лише снажити на перспективу. Все, зась нормальний сигнал. Слухайте, я не розумію, як це фунгує. То 100% споза цього дождя щось там барахлить. Ну, треба ми, значить, буде ту іще дощку палити, айно. А може і не мусить насправді. Ні, ту і не мусить. Нащо я чиню? Тут треба буде не так учинити, тут треба буде гарадичі усього бока. Ну, далі йдемося, виспимо у сусіди та буде добрі. Не то клинцев. Страшное. Що я такое мудро чиню? Насправді я просто чиню хижу людську. Тут має жити коваль. Теоретично. Тот, котрий робить насів гамурі. Я чинив гамуру, я просто ще за неї не встиг учинити відеообзирання, куртий процес, або ще мися не дало. Ще мися не дало то вчинити. Там що зась патруль? Там зась патруль. Ну, йдім. Поклонитися. Хочеш чути, що я такого мудрого, хитрого чиню? Никни. Сяк. Та й готово. І сяк буде з кожним. З кожним, ко не заверже донат Майкові на добренько. У сусіда май часто сплюги в себе. Ну, правду кажеш. Айбо що можу вчинити? Думі далеко. Ні, у мене не є німецького коріння. Який то німецький корінь? То якийсь... Деркурюндер? То має бути якийсь деркурюндер? Я не знаю, як просто буде корінь по-німецьки. Та й німці їм страшно чинили.
Між іншим, здорово, Вальтере. Якся маєш? Хвалися. Так, все теж тут завісиме, та буде хоч... Уже хоч парное буде, айно ж. І з того боку. Ну, паради. Тепер-ка. Сяк. Були в мене тут ще півблоки, ні? Були. А й були ж 2. Дуже много. Треба мені буде ще і півблоків. Но не дуже много. Сяк видав. Ану. Корінь буде вортел. Ну, я сякої не знав. And his name is John C. Продав їм крумплі та мичу крихту. Продав із крумплі та мечеш крихту, або ти точно не завер на монобанку. Видав, ти туди не пішло, ні?